Після обов'язкових процедурних питань затвердження порядку денного та регламенту роботи депутати заслухали звіт головного інженера Хустського відділення ПАТ «Закарпатгаз» про стан газопостачання у місті, де понад 9300 споживачів, з яких більше 3100 – жителі 85 багатоповерхівок. Звичайно, газпрограма, в основному це заміна газопроводів, які є вже, вже зношені, як кажеться, і не то зношені, є що пошкоджені. А пошкоджень, як наприклад, значить, були пошкоджені газопроводів при заміні і водопровода в місті Хуст. Це по вулиці Шутка, пошли відповідно до опалювального періоду. Значить, ми маємо пробити всі приватні будинки і всі багатоповерхові сектори. Це на наявне, значить, незаконно встановлено газове обладнання. Це, значить, інвентаризація всього газового обладнання. Абонплата, високі тарифи, неякісний газ, борги населення. Понад півтори години дискутували депутати про наболіле. Але якщо ці питання вирішити на рівні міста не у компетенції Хустського відділення Закарпатгазу, то відключення боржників, яких у місті понад 80 осіб, якраз їхня прерогатива. Піти підрізати газ – це найкращий варіант і поставити град. Тому я якраз не можу, мого є депутат міської ради. Ми маємо перед тим, як йти, депутат міської ради по той чи іншій вулиці по Івану Петрову знати, що є така ситуація. Ви маєте слідчого сказати, що чоловіче добре, ти маєш платити за газ, бо за газ треба цей продукт, як ми платимо в магазині за хліб, за сіль, за інші речі. Але давай ми тобі поможемо. Давай ми тобі зробимо розсрочку на рік чи на два, до шість пенсій платити по 50 гривень, щоб ми цих людей поставили, так би мовити, у дуже незручну ситуацію. Тому, Василь Михайлович, перше питання, я вас дуже прошу, що кожен відключення, який буде на території міста Хуста, має бути узгоджений з депутатом міської ради. Крім того, через різке зниження температури повітря розглянули можливість забезпечити теплом соціальні заклади міста. Топимо школу-інтернат, гімназію, це і топимо родинне відділення і лікарню. Далі депутати перейшли до бюджетних питань. Зокрема, внесли зміни до раніше затверджених соціально-економічних програм. Є потреба виділити додаткові кошти на гімназію-інтернат, яка прийшла відбор по проекту ПРО. Перелік об'єктів, по яких вносяться зміни згідно в назві, згідно висновків експертизи, а також перерозподіл коштів подано в окремому додатку. Мова про фінансування благоустрою міста, об'єктів соціальної інфраструктури. Говорили і про Закарпатський обласний театр драми та комедії, які віднедавна перенесли із Мукачева до Хуста. Я вважаю, що місто Хуст заслуговує на те, щоб у нас був театр. Якщо так сталося в Мукачеві, він має бути в Хусті, і ми його робимо, і він буде. Затвердили депутати і рішення, пов'язані із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Після перейшли до різного. Серед питань – проголошення 2017 року у Хусті роком головного командира УПА Романа Шухевича, депутати вирішили вивчити та перенести його розгляд на наступне засідання міськради.